Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Світ небезпечний не через тих, хто творить зло, а через тих, хто бачить і це нічого не робить. Ейнштейн. 22 квітня, коли сонце входить в зодіакальний знак Тельця, а це стихія Землі, Телець символізує верхній шар ґрунту, тобто родючий, у світі святкується Міжнародний день Землі, а Всесвітній день Землі прийнято відзначати на весняне рівнодення 20 березня, коли йде пробудження природи. Чорно-білі птахи-лелеки, які саме символізують своїм оперенням цю пору, не дивлячись на примхи погоди, прилітають до своїх гнізд. Білий птах з чорною ознакою. Білий колір, якого більше, символізує довгий великий день. А чорний, який у задній частині птаха, символізує ніч, яка позаду. Отака цікава природа, яку ми так безпощадно нищимо, не розуміючи цього, і збайдужило, дивлячись на все, що діється навколо нас. Щорічно, 22 квітня, люди по всій планеті відзначають День Землі. Цей день став загальнолюдським, символічним святом любові та турботи за наш сімейний спільний дім. Саме 22 квітня в різних куточках земної кулі небайдужі до екологічних проблем люди проводять різні яскраві і водночас корисні заходи. 22 квітня люди у всіх куточках нашої планети мають нагоду замислитися про збереження оточуючого середовища, багатств природи, а також про необхідність порозуміння між людьми та об'єднання зусиль заради досягнення миру і добробуту. Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі сприятливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності, що відкривають для нас досталь можливостей і достатніх просторів для їх реалізації. Далеко не кожна планета наділена таким унікальним потенціалом і розташована в таких унікальних умовах, які дозволили б такий бурхливий розквіт життя і її форм на такому, здавалося, обмеженому просторі у Всесвіті. Більше про Землю ми сьогодні поговоримо з етнографом і народознавцем Тамарою Васильівною Пістун, яка в нашій студії. Доброго дня всім. Ну що ж про Землю? Можна сказати дуже мало, а можна сказати дуже і дуже багато. Земля. По ній ходили наші діди, наші прадіди, по ній ходили наші батьки, по нашій землі ходять наші діти і внуки. Рідна земля. У цьому слові дуже багато сказано. Коли ми перебуваємо поза межами своєї землі, найріднішим є стежечка до нашого дому, дерево біля хати. Тут ми народилися, тут померли наші батьки. Все дуже просто, все міняється. Тільки знов торжествує стара філософія. Хата, мати, земля, любов. Це те, що характерно має бути для кожної людини. Земля-матінка, земля-годувальниця. У нас не було богині землі, але люди вважали, ну так як от, наприклад, у греків богинею землі є Гея, а у нас богинею землі, так можна вважати, матінка, матінку сиру землю. В певні періоди року вона бере шлюб із сонцем, і тоді вона починає родити, народжувати все. Земля, землю нашу спокон віків називали годувальницею. Чому? Тому що вона дає абсолютно все,
що потрібно для людини. І корисні копалини, і родить все, тільки треба шанувати її і прикласти до неї трохи рук. Перебуваючи на чужині, Олександр Олесь писав так: «О, принесіть мені надію та крихту рідної землі, я притулю до уст її і так застигну, так зомлію». Це говорить про те, настільки рідною є нам наша земля. Траплялося так, що грудочка рідної землі рятувала комусь життя. Під час Другої світової війни, наближаючись до кордону, один із солдатів нахилився, щоб взяти грудочку землі, і схопив те, що попалося під руку. А попався камінчик, обліплений глиною. Він поклав її у кишеню гімнастерки, і в одному з боїв куля якраз зрикошетила від цього камінчика і врятувала людині життя. Земля свята, і вона не терпить кровопролиття. Але ми згадаємо, що у всі часи війни точилися тільки за землю. Писали поети, письменники, складалися приказки, прислів'я. Народна мудрість нас учить. Земля все дає і все забирає. Земля наша мати, вона всіх нас годує. Рідна земля і в жмені мила. Земля багата, народ багатий. Земля трудівниця, аж парує та людям хліб годує. А на добрій землі білий хліб родить. Тебе і сира земля не нагодує, говорили про таких скупердяїв, про жадних. Чия земля, того і хліб. Хто на землі сидить, не боїться, що впаде. Недарма ж наші люди вірять, що самим найкориснішим, найціннішим для нас, для нашого здоров'я, є те, що виросло на рідній землі. Були у нашого народу різні часи. Бувало так, що на багатих українських землях, на родючих землях, люди масово гинули з голоду. Так, пригадаємо 33-й рік, пригадаємо 47-й рік. Ну, це і вже в 20-х роках там було. Так, і в 23-му році було. Ну, це вже не була вина людей. Це була вина тих, хто керував у ті часи нами. За землю люди віддавали життя. Наші родючі... Це можна не сказати, бо це люди зробили. Так. Це не вина природи чи не Бога. Не вина природи. А вина якраз вина... людини. Вина людей, які керували так. Нами. Так. Була якраз за землю люди віддавали життя, захищаючи її. І ми пригадуємо, що під час Другої світової війни німці вивозили ешелонами наші родючі чорноземи у Німеччину, бо там земля не така родюча, як у нас. Про землю наш народ склав легенди. Особливу увагу предки приділяли височинам. Говорили, що там живуть боги, що там живуть душі праведні. Предметом поклоніння у нас також були камені. У чудодійну силу каменів вірять іще і тепер. Ну, якщо говорити про землю словами поета, то можна сказати так. І вона одна. Коли в тебе на серці біль чи тривога, ти плачеш. Ти думаєш, земля від болю не плаче. І вона також ридає. Бо важко їй міг із горем та бідою нести. І нема куди подіти. Заповнений цей міг сповна. А ти подумай, якщо ти їй щось погане зробиш, земля тебе приймає. Про тебе вже давно забули, душа твоя травою заросла. Прийшли нові на землю люди, а матінка земля тебе не забула. У неї нас багато, ми берегти її повинні, у нас вона одна. Так писала поетеса Неля Подолянчук,
А Тарас Шевченко писав, аби хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святі вітри принесли, та й більш нічого. Про те, що земля жива, от, стали говорити тільки недавно. Ще стародавній філософ Платон писав, що земля потріподібна до шкіряного м'яча, шитого із 12 рівних п'ятикутників і 20 різносторонніх трикутників. А вузли з'єднань оцих фігур геометричних є енергетичними центрами або чакрами землі. Місцями сили, як називають. Місцями сили. До речі, місця сили у нас є і на Тернопіллі. Дуже багато. Кажуть, що люди виникли на землі не випадково. І напевно, що не випадково. Чому? Тому що призначення людини на цій землі – перетворити дану Богом землю у рай. А що роблять люди? Замість цього вони руйнують навколишній світ. Висипають сміття, бруд викидають. І ви знаєте, тут є от така от, у чому йде кара. Кажуть, карає земля, карають небеса. А я думаю, що людина накликає кару сама на себе. От ідемо ми з дачі, чистенько, молода травичка, розпускаються деревця. І раптом тут око зупиняється на купі бруду, яку висипали в посадку люди. Вона ж з космосу упала. І от кожна людина іде і думає, хто проклинає оту людину, яка висипала, в кого виникає негативна думка, хто, ну, взагалі, у кожної людини, яка проходить мимо, виникає якийсь негатив. І він іде кому? Адресується. У тій людині, яка забруднила землю. Це воно закон природи такий, що ніде від цього не дінеться. А наші предки молилися так. Боже, Владико Небесний, що небом і землею управляєш, зійшли свою ласку і на українську землю, і глянь на неї ласкаво. Ти знаєш, Господи, скільки праведної крові людей наших, і скільки гіркого поту хліборобського впало на рідну землю. Не дай же, Боже, нашої землі в наругу, ні переможцю, ні напасникові. Нехай животворна роса щедрот твоїх упаде на українські ниви, на ліси, на гори і долини, на степи і моря українські. Нехай красується наша земля вільною, нехай вона буде окрасою вінця слави твоєї. А якраз зараз буяє весна, весна вже перейшла свій екватор, і коли виходиш, дивишся, настільки в природі все мудро зроблено. Кожна квіточка, кожна комашка, кожне деревце, воно має свою програму, цвіте, пахне, і от ми зараз кажемо, хвороби всякі йдуть, це йде від того, що ми знищуємо природу, і природа мстить, і відбивається на нас. Подивіться так на оці прекрасні нарциси. Символи весни. Так. Як вони пахнуть? Тому що вони прості. Прості. Вони найкраще пахнуть серед усіх сортів, які ростуть у нас. Все правдиве пахне. Так, і просте. Так. І оцей запах він нас лікує. Ми понищили масу первоцвітів. А діти, коли на весну природа прокидається, і повітря натхнене, тим всім наповнене, діти дихають, люди дихають, все, всі хвороби, які дихальних шляхів, і не тільки, які були, воно лікується само по собі. Це, можна, інгалятор, можна сказати, такий є. Немає того, все нарікаємо, та не замінить нам ніколи хімія, нічого. Ото, кажуть, правдива квітка, правдива сливка, правдива яблуня завжди цінніша від того, що придумала людина. Бо правдива – це правда, а правда в кого? В Бога, в Творця. Так, так. І на закінчення ще от наші предки говорили так. Роде мій, держися землі, земля тримає тебе, земля свята. Земля мати наша, земля дарує нам плоди живі, живих плодів у землі життя утверджено.
Коли земля дає життя, вона жива. І клялися землею. Ця клятва була найсвятіша. Сповідалися землі, бо ця сповідь була така, ну, найкраща. Це була сповідь, це сповідь землі. Найсовісніша. Найсовісніша. Любім, шануймо землю свою, бо це все найдорожче для кожного, хто живе на цій прекрасній планеті. І земля в нас одна. Можливо, так, вона і в космосі одна. Так, цього ми не знаємо. Якраз вчені якраз зараз шукають щось подібне така знайти. Теорія є. Так, є, кажуть, що начебто друга земля ходить за сонцем, якої ми не бачимо, якась тінь, планета Глорія. Ну, різні здогадки є, так, але це не доказано. А в ці дні народилися Петро Обаль, український маляр і графік, закінчив Краківську академію мистецтв, був викладачем, репресований і реабілітований. Народився в селі Ободівка, нині в складі села Лозівка Підволочиського району. Борис Рудик, український вчений, хімік, закінчив вищі заклади в Німеччині, автор багатьох праць, уродженець села Москалівка Ланівецького району. Іван Рудницький, український журналіст, громадський, політичний, військовий і науковий діяч, навчався у Бережанській гімназії, Віденському університеті і брав участь у Першій світовій війні, попав у російський полон у битві під Бережанами. Був в армії Української Народної Республіки, нагороджений хрестом Симона Петлюри, народився в містечку Ходорові на Львівщині. Євгенія Долинюк, українська трудівниця сільського господарства, ланкова колгоспу від 1946 року в рідному селі, де вирощувала високі врожаї кукурудзи і цукрових буряків, була удостоєна двічі у 51-58 роках Героя соціалістичної праці. Була депутатом Верховної Ради СССР. Саме дякуючи Євгенії Долинюк в Тернополі був відкритий економічний інститут, нині університет, і збережений медичний інститут, якого хотіли перенести в Казахстан. Народилася в селі Білівці Борщівського району. Євген Зозуляк, український поет, журналіст, закінчив Львівський університет, працював в різних часописах, зокрема газета «Вільне життя», «Русалка Дністрова», уродженець Борщівського району. Володимир Шкробот, головний лікар обласної психоневрологічної лікарні, уродженець міста Гусятин. Іван Стойко, екс-депутат Верховної Ради України і екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації, уродженець села Жизномир Бучацького району. Придивимось до місяця і порадимось зірками, а наступний останній квітневий тиждень буде проходити на зростаючому місяці від 8 по 18 місячні доби. 25, 27, 28 квітня – сприятливі дні для вирішення справ. 23 квітня – несприятливий день, всі інші – середні. Овен, час сприяє вашим задумам і планам. У найближчий тиждень усі ваші операції будуть успішними. Сприятливий час для покупок і продажу. Зможете погасити якусь заборгованість або взяти в кредит потрібну вам суму. Розпочинайте щось нове. Сміливо ведіть себе там, де чуєте свою правоту. Телець, дотримуйтеся своїх мрій і бажань. Не звертайте з наміченого курсу. Якщо у вас чогось подібного немає, то саме зараз можете створити все це. Плануйте те, що колись побоювались робити через певні обставини. Живіть змістовно і цікаво, без особливих на те перешкод і зупинок. Близнята, для більшості настає не дуже добрий час, а тому ваші дії можуть бути позбавлені логіки. Зараз не намагайтеся знаходити відповідей на питання, що хвилюють вас, чому так і для чого все діється. На найближчі дні серйозні справи краще не планувати. Розмова має у вас завжди носити такий риторичний характер, а не конкретний. Рак.
Тиждень передбачається досить насиченим і завантаженим подіями, на які ви навіть інколи і не розраховували. Можливі непорозуміння з людьми, що мешкають поруч з вами, сусідами або далекими родичами. На роботі можуть бути теж цікаві моменти, що розхвилюють або заохотять вас. Не вірте тим, хто у п'ятницю щось вам буде пропонувати. Лев, стабільність, на яку ви так довго очікували, діждетеся і зовсім по-іншому подивитися на той світ. Відчуєте якусь твердість під ногами і вміння володіти ситуацією. Не опускайте рук, якщо дещо буде і не планове, або хтось захоче переінакшити ваші задуми. В особистих справах чекайте зрушень. Діва, як хочеться чогось доброго і спокійного, а воно у вас має тепер початися і ставатися на кожному кроці. Якось у минуле відійдуть ті клопоти, які ще недавно просто не давали вам спокою. Розслабленість будете відчувати не тільки від доброї розмови, але й від горнятка, випитої кави або простого компліменту. Тіштесь життю. Все гірше ваше вже позаду. Терези, досить відповідальний тиждень. Передбачається на роботі і в побуті. Не дуже сприятливий час для обговорення різних важливих справ, а також прийняття рішень. Будь-яка, навіть незначна помилка може обернутися проти вас. Зараз ризикувати заборонено. Не дивуйтеся, якщо відкрита вами правда буде сприйматися оточуючими не дуже втішно, а інколи навіть звинувачувально щодо вас. Скорпіон. Вдалий тиждень для поважних зустрічей, починань, перемовин, а також дуже важливих покупок. Займайтесь грандіозними справами, наводьте порядки, переінакшуйте все, зміцнуйте позиції сім'ї і тих, хто поруч з вами. Запущені або призупинені справи і діла мають зрухатись з місця. Вихідні присвятіть собі і тим, хто для вас є близьким. Стрілець, у багатьох справах, суперечках і непорозуміннях маєте бути переможцями. А тому покладайтеся на свій досвід, вміння і відчуття. Там, де не можете розібратися, не розчаровуйтесь, а спокійно розберіться, що не так. Свої таємниці тримайте у себе в голові. Не зловживайте нічим, все має мати свій час і норму. Козорог, якщо ви запланували на цей тиждень щось, то не відходьте від наміченого. Все має йти так, як ви того хочете. Висока ймовірність несподіваних ситуацій, на які маєте вплинути саме ви, і ніколи не сумнівайтесь у своїм безсилі. Щоб не бути голослівним у якихось суперечках, заздалегідь підготуйтесь до дискусії. Водолій. Ще буквально на пару днів все вирувало так, ніби ніколи воно не скінчиться. Але це не так, бо вже на наступному тижні буде змінюватися трошки все по-іншому. Той вогник, що зігрівав вашу душу і почуття, почне ніби згасати і викликатиме у вас якусь безпорадність. Не шукайте винних, що б не сталося, а розберіться самі у своїх негараздах. Тиждень сприяє якомусь ствердженню. Риби. Обставини тижня будуть складатися незалежно від ваших бажань і уподобань. Захочеться одного, а воно буде виходити по-іншому, і на те будуть різні причини. Кінець семиденки, пора, коли хочеться чогось особливого, і ви його можете досягнути, якщо знайдете для себе час.
А в загальному розраховуйте на гарний тиждень. І на сам кінець. 21 квітня – День довкілля. 22 квітня – Міжнародний день землі. 23-го – Всеукраїнський день психолога. А 26 квітня – День трагедії на Чорнобильській АЕС. Зичу, щоб наступний тиждень приніс вам багато приємних і цікавих несподіванок. Побачимось. Thank you.